багато. Ви написали картину, розробили власний проект і хотіли би мати право захистити свою власність. Про авторське право будемо говорити з нашим наступним гостем. Це Віктор Гладченко, патентний повірений України, юрист, спеціаліст з авторського права і промислової власності. Дуже рада вас бачити, пане Вікторе. Тож, з приводу захисту авторського права, чи часто звертаються до вас люди, аби захистити свою власність? Ось таку. До нас чи взагалі? До нас звертаються, скажімо так, кілька осіб першої половини дня, і після другої половини, в другій половині теж кілька осіб. Кілька осіб. Але це звертаються, багато. Це не значить реєструють. Чи це не значить, що вони отримують охоронні документи і так далі. Визначити кількість тих, хто отримує документи, можна взагалі по Україні, глядячи на бюлетень, офіційний бюлетень «Авторське право і суміжні права», там, я вам скажу, щодня по країні реєструється щонайменше 5, від 5 до 20 творів. Це досить багато. У нас, як не дивно, займаємо, здається, таку нішу, що реєструється практично через день-два, максимум три твір. Але ж інші є об'єкти інтелектуальної власності, якими ми займаємося. А це стосується виключно авторського права на твори. Наскільки часто звичайні люди, які написали щось, виробили, виготовили, хочуть захистити свої права? І що їм для цього потрібно знати, в першу чергу? Під двох условів звичайні. Ну, звичайні. Ви маєте на увазі не фахівці. Ну, чому? Скажіть, будь ласка, якщо, ну, скажімо так, для нас звичайна людина – це адвокат. Рівно настільки адвокат до нас звертається, адвокати з різних сфер права. Ну, як і лікарі, наприклад, звертаються по тим або іншим хворобам до певних лікарів. Пане Вікторе, я маю на увазі ту людину, яка вже щось зробила. Вона є власником свого твору, свого шедевру, якщо так можна назвати. Я не знаю, але це те, що вона зробила. І чи є правило таке, коли людина щось винайшла, то вона захистила свої права, пішла і зареєструвала, що це належить саме їй, що вона має право його захистити і тоді має вже право його продавати. Чи я, в нас... я поділю. Так, будь ласка. Є захист. Захист – це визначається в праві як дія. Дія охоронця, адвоката, а є охорона. Ми захищаємо це у порядку яких виконання дій якихось, або видаємо і готуємо заявки на охоронні документи. А людина, отримавши документ такий, він же автор, він же власник права авторського, воно поділяється на майнове там і не майнове, залежно від того обставин, особливості і так далі. Він отримує охоронний документ. Що таке взагалі охоронний документ з авторського права? Це не доказ того, що він є автором. Це свідчення того, що він звернувся у офіційне відомство державне за видачею йому документу на такий-то твір. Таким чином, що він отримує? Він отримує публікацію, бюлетені ці публікуються, і він отримує підтвердження, гарантію відомства, гарантію держави, що вона підтвердить наявність факту видачі такого документу. Тобто він отримує пріоритет. А якщо він не автор? Це ж може і не автор любий, зареєструвати. Це видається деклараційним чином. Оманливо хтось може думати, що це гарантія авторства. Це гарантія того, що держава засвідчить, що він звернувся і видано йому охоронний документ під його відповідальність. Але це важливий документ. У нас країна нормативно-актного права. Взагалі рівнозначним документом може бути будь-яка публікація. Участь у виставці чи ще щось, оприлюднення. І охороняється у нас як зареєстровані твори, так і незареєстровані. Незареєстровані твори охороняються яким чином? Чином, фактом видачі йому свідоцтва охороняється тільки зареєстровані, а фактом публікації всі інші. Але ж публікація теж свідоцтво. Ясно. Ну, якщо людина, наприклад, пише картини, от давайте такий просто приклад для наших глядачів приведемо, щоб люди розуміли, як же їм бути і чи, який механізм взагалі працює у нас в Україні. Значить, пише така картин. Людина може, не отримуючи свідоцтво, виставитися десь на виставки. Так. Виставковий пріоритет і факт виставки дає йому гарантію того, що це є підтвердження його авторства. І знову ж таки, не авторства, а підтвердження факту
заяви його на авторство. Якщо він до цього додасть навіть плівку про те, що він створив і малював, і то плівка ця може бути піддана якійсь експертизі, сумніву, зважаючи на техніку нашу і так далі. А вже визначається, якщо в суді буде спір, то в суді тільки визначається, автором є він чи ні. Але якщо така людина має свідоцтво державне, свідоцтво про реєстрацію авторського твору, то відразу у нього є потужний свідок, це держава, яка засвідчила, що він звертався. Всім іншим доведеться доводити, що вони теж автори, вони можуть довести, що вони перші автори, а свідоцтво йому видано правомірно, формально, але по факту воно видане на неналежне йому право. Слухайте, так все заплутано, я вам скажу. Справді, людина, наприклад, якщо вона щось видає, чи вона там пише, чи малює, вона повинна мати право на авторство і на власність. А вона, що виходить? Вона його має. Навіть якщо вона положила це в стіл, а є докази, що вона це створила, не виходила навіть з свого будинку, але хтось, доводи, які є, доводи ці можуть бути, наприклад, дуже чудові, якась експертиза, на рівні, знаєте, радіоекспертиза і так далі, коли це було написано, такого нема. Це дорога експертиза, визначити, коли він це написав. Зазвичай це можуть свідки якісь, що завгодно. Але йому важко буде це доводити, особливо в такій країні, яка відноситься до країн нормативно-актного права. Отримавши документ про авторське право, йому нічого не треба доводити. Гарантує держава, я повторююсь, що він це зробив, і ось документ, який це підтверджує. Це полегшує. Ну, бачите, тому у нас люди, мабуть, і не звертаються в переважній мірі, так? І вони просто собі створюють те, що вони роблять, так? І все. Але ж, якщо, наприклад, використовують вашу пісню, от ви, наприклад, написали, десь її записали, ось, і можуть використати, наприклад, радіостанції, там, чи на телебаченні, чи десь іще, то як тоді людині доводити, що це її пісня, що вона має право на гонорар, наприклад? Є смішний такий спосіб довести це. Це треба покласти ноти, покласти, скажімо, диск, якщо це виконавський якийсь творчий твір, і направити на свою ж пошту, через державну пошту, лист запечатаний, і не розпечатувати його. Він отримає цей лист і буде держати, як кажуть, до першого серйозного або спірного випадку. В такому разі він у суді може відкрити цей документ і сказати, ось бачите штамп, ось так і так, я автор. Але грамотні юристи замітять якусь там на конверті щось не так, і вони скажуть, це не факт, що це ви створили, докажіть. Ось таке є причиною того, що це не та дата і не то, і так далі. А тут у вас свідоцтво. Воно гарантовано вказує, що ви творець. І дату заяви вашої, власне, як творця. Це потужна підтримка і потужний захист. Ну, подібним захистом, звичайно, може бути публікація люба в якомусь виданні, виставка і так далі. Але в такому випадку треба надавати суду, якщо спір, якщо це судовий розгляд, надавати потрібно матеріали якісь. Дипломи підтверджують, що саме цей твір, що саме тоді, що саме він автор, і все це, що було засвідчено, і так далі, і так далі. Набагато простіше в країні нормативно-актного права, до яких відноситься наша країна, і дякуючи тому, що в Україні є така можливість отримати державне свідоцтво, далеко не у всіх країнах це можливо, повністю це можливо навіть в Росії, наприклад. І у нас є заявники звідти, щоб отримати свідоцтво, яке діє на весь світ, між іншим. У них немає, стосовно художніх деяких творів. Звичайно, вони користуються виставками. Так от, наявність такого свідоцтва дає впевненість і спокій його власнику, що йому нічого не треба доводити, нікому нічого не треба доказувати. У нього є документ, за нього засвідчення гарантовані державою. Суд дивиться на цей документ, приймає як доказ того, що він тоді-то творив, беззаперечний по тому доказ. Інша сторона мусить це доводити, переконувати. Буває таке, якщо дійсно хтось, вибачте, вкрав там десь щось, сплагіатив і так далі. Він взяв, зареєстрував, а справжній автор не зареєстрував. І йому буде досить тяжко. В історії такі є випадки, при тому хрестоматійні. А розкажіть трошки про них. Може, люди будуть чути і зрозуміють, що краще
інший шлях, так? Ну, я вам скажу, самий популярний на слуху, взагалі, в принципі, інтелектуальної власності. От, наприклад, всі знають, що телефони – це з сфери патентного права. Угу. Він такий хрестоматійний випадок. Всі знають, весь світ знає, що винахідник телефону – Белл, американець. І лише дехто, не всі, скажімо, знають, що в дійсності це Чіоні, італієць, який проживав на Кубі. Куба тоді була в сфері Сполучених Штатів ще до Фіделя. І він подав заявку в американське патентне відомство, дуже неграмотно, неправильно оформлену заявку. Підстав, щоб йому відмовити, було досить. В цей проміжок часу Белл зробив гарну, він тим більше працював там, в патентному відомстві США, гарну заявку, розробив, все як правильно, і отримав право. Більше того, настільки неправильно оформив документи, заяв Чіоні, що у суді він програв. А бувають такі, до речі, трапляються такі випадки. В світі є декілька відомих таких от випадків, коли насправді винахідник був один, а зареєстровані документи пішли на іншого, і все, і людина вже нічого не може довести. Маса таких речей, наприклад, у тій сфері, яка відноситься до у нашій країні до сфери авторського права, це реєстрація комп'ютерних програм, вони реєструються по факту по Бернській конвенції, по нашому закону, як літературні твори, тому що вони пишуться якоюсь мовою. Комп'ютерні програми. Ну, нам всім відомий Білл Гейтс. І нам також відомий Джобс, Стів Джобс. Так от, останній, ну, скажімо так, він мало що взагалі винаходив. Він все брав ідеї і їх обробляв. От так же, таким же чином подібним Белл, про якого винахідник телефону, який вважається офіційно, обробив ідею Чіоні. Той неналежним чином до цього віднісся і так далі. Пане Вікторе, ну от наостанок хочеться почути від вас рекомендації саме для тих людей, які є справді винахідниками, які щось зробили, які щось винайшли. От як їм зрозуміти, звісно ж, ми говоримо зараз про нашу країну, про Україну, яким чином треба оформлювати правильно документи, чи треба звертатись обов'язково до фахівців, чи можна самому розібратися в тій документації? Ну, у нас така країна, що кожен, всі займаються всім. Є країни, де навіть двері в квартирі не поставлять, не порадившись з юристом, в яку сторону вони повинні відкриватися. Я порадив би звертатися до фахівців, тому що існує маса деталей, аспектів, особливостей. І майже кожна справа може мати свої особливості. І тому звертатися до фахівців, як ви звертаєтесь у складних ситуаціях до лікарів, до адвокатів, і те ж саме відноситься до сфери інтелектуальної власності. Бо маса речей, які ви навіть не знаєте, ніколи в житті не пізнаєте, поки з цим не зіткнетеся, коли не буде особлива ситуація, якась спірна ситуація. І от тоді ви можете і подумайте, як кажуть, є російська приказка, мужик умний, а посля, але буде вже пізно. Вже буде пізно, справді. Для того, щоб не було таких випадків, потрібно розуміти заздалегідь, так, і бути обачливим, наперед думати. Ні, на саме головне, для чого творець творить? Для того, щоб отримати якийсь зиск, моральний, зиск всього, якийсь матеріальний зиск і так далі, правильно? А може просто, він же не творить для того, щоб заховати десь, як Кощей Безсмертний. Показати усім. Показати. Звичайно. Це вже його зиск. І от показати, висунувшись в це поле людське, в цю ойкумену, і не мати гарантії того, що це у тебе, вибачте, не украдуть, людство таке воно, жорстоке. Це у нас, наша країна, якраз відноситься до тих країн, в які ці люди такі відчайдухи. Вони починають працювати, вони починають щось робити, потім ходять на виставку, навіть виставляються, але оскільки нормативне актне право, ходять по тій же виставці тролі, які дивляться, хто що, якусь ідею, цю ідею хапають і швиденько патентують, або швиденько її оформляють на неї свідоцтво на авторське право заявочку. Все так? Скажіть, от це дорого? Ну, чому люди, справжні творці, не звертаються і не оформлюють, а знаходяться саме ті, яким це вигідно, які бачать, як вони можуть потім використати це? Щодо державних зборів, це було смішно дешево.
ну, до серпня минулого року це взагалі було 50 гривень за подання заявки, чи 25 гривень і 8 гривень за отримання. 25 гривень за подання і 8 гривень за отримання. Зараз це дорожче, звичайно. Але все рівно це не перевершує суму, скажімо так. Ну, це один раз треба оформити, так? Це не треба можна все... подати заявку на збірку творів. На збірку. Ну, якщо це в художника, наприклад, там 20, 30, 40, 50, 100 робіт, він може один раз засвідчити. Може подати на збірку, але треба її подивитися, описати. Зазвичай на таке оформлення невеличко більше беруть, підвищують ціну власну на послугу. Це патентні повірені, коли готують документи. А держава теж. Це враховується за таку-то кількість творів, якщо більше, там теж невеличкий збір. Збір цей настільки малий, що про нього не можна, навіть не можна й говорити. А чому тоді? Просто не, так не було прийнято? Не було такої потреби захищати? Чи чому? От як люди, думати, чому люди взагалі не розуміють, що воно таке. Вони до кінця не розуміють, що таке авторське право. Їх оточують плагіати, підробки і так далі. Це паралельний світ, в якому люди, прості, як ви сказали спочатку, ну, звичайні люди, вони не живуть. Це паралельний світ і проходить мимо них. Десь там щось відбувається. Там із-за того, що порушив чиєсь авторське право, закриваються фірми. Виникають велетенські, багатомільйонні доларів і навіть більше штрафи. Угу. Колоса. Люди попадають в тюрму. Наприклад, по нашому навіть законодавству записано, передбачено до 6 років позбавлення волі. Ну. Пане Вікторе, я думаю, що ми з вами іще продовжимо, і ви ще прийдете до нас, бо насправді така тема не вичерпна. Про авторське право можна говорити багато. І ще більше давати рекомендацій, роз'яснювальну роботу робити для усіх мешканців і нашого міста, і взагалі України, щоб люди розуміли, як же себе захистити, як це правильно зробити, що цього не треба боятися, треба йти це робити, і тим більше це коштує не так то й багато. Це зовсім не багато порівняно з тим, що тебе може чекати, якщо ти цього не зробиш. Звичайно. Дуже дякую вам. Ну що ж, бажаю вам гарних вихідних. Зустрінемось з вами вже у понеділок на наступному тижні. До побачення. Дякую.